Шановні колеги, коли ви говорите про прозорість видобувної галузі, найголовніше, українці повинні знати, за що вони платять. Коли сьогодні собівартість видобутку українського газу 1,5-2 тисячі гривень, а люди платять по 9 тисяч, а влада хоче підняти до 11 тисяч, і ви закриваєте цифри, звідки беруться ці космічна вартість газу, за яку не може заплатити жодна людина в Україні, крім олігархів. Де ваша прозорість? Людям треба справедлива ціна на газ. Ви приймаєте закони, які скривають собі вартість видобутку газу, які дозволяють космічні тарифи виставляти українцям, заробляти надбариші олігархам, залазячи в кишеню до кожної української людини. Ваша прозорість – це 45 мільйонів євро премії посадовцям «Нафтогазу». Ваша прозорість – це 300% рентабельності «Укргазвидобування». За чий рахунок? За рахунок кожної людини в Україні. Тому ми за справжню прозорість показуємо. Показуйте собі вартість.